мы на сегодняшний день комплектуем и формуем батальон. Це процес збору особового складу, процес озброєння особового складу і розміщення. На сьогодні жоден військовослужбовець не поскаржиться на те, що він, проживаючи тут, не має відповідних умов. Це перше. Друге. Примусово добровільне. В країні указом виконуючого обов'язки президента оголошена мобілізація. Це обов'язок любого чоловіка, а тим більше патріота, стати на захист своєї батьківщини. Той, хто каже, що когось сюди заганяють, відверто брешу. Коли батальйон буде сформований, скомплектований, я думаю, голова адміністрації ще раз прийде до нас, з задоволенням його побачимо, і у вас буде можливість поспілкуватися з батьками, з військовослужбовцями, які самі вам скажуть правду. І щодо коштів, скажіть, будь ласка, скільки вже потрібно? Процес формування безпосередньо, він передбачає певне виконання певних процедур. Зарплата військовослужбовців, мого батальйону, нашого батальйону, буде виплачена в червні місяці в період з 10 по 20. За червень включно і за період, коли вони були на службі, правильно, ці гроші поступлять. І ті, ще раз наголошую, показують, що хтось тут когось обманює або заганяє насильно, це неправда. Які екіпірування потрібні? Зі спільного рахунку на сьогодні, коли виділили цих 80-30 тисяч, так, на нижні білизни, на верхні, що ще потрібно? Екіпіровка – це в першу чергу бронежилет, засоби зв'язку. У нас є армійські засоби зв'язку, але за умов специфіки виконання завдань батальйону нам їх не вистачає. Тому ми були б раді, якщо це ми вже спонсор будемо обговорювати, певну кількість і які нам потрібні на себе зв'язку. Ми думаємо, що бронежилети, так, розрізані жилети, так. Ешелони сталеві є, мому особому хотілося б мати краще. Але це не є, повірте мені, вимога. Вони вміють використовувати те, що в нас є. Завод Оріон не виготовляє потрібні вам засоби? Ні. Ні. На жаль, ні. Ще питання? Важливо, щоб ті люди, які призивають, були абсолютно і такі про строкову службу. Так, от, чи будуть якісь спеціальні заходи, додаткові обстеження, чи зміниться склад військової цієї медкомісії? Ну, щодо призову і медичного обстеження, медичної комісії, вам може надати. Значить, кожен військовослужбовець, який призивається в цей батальйон, проходить медичну комісію відповідно в районному і міському військових комісаріатах, з яких вони призиваються. Тому це обов'язково. Медичні комісії у нас працюють ще з січня, почали працювати і продовжують працювати, тому що крім мобілізаційних питань, обов'язково всі, хто йдуть по мобілізації, обов'язково проходять медичні комісії. Чи наступного тижня у нас починається призов на строкову військову службу. Тому медичні комісії розгорнуті і всі військовослужбовці, в першу чергу добровольці, проходять обов'язково медичні огляди. Скільки часу вони служитимуть? Вони служитимуть, ті, які призвані по мобілізації, будуть служити до демобілізації, ті, які призвані на контрактну службу, будуть відповідно служити на той термін, який вони уклали контракт. Коли повернуться ті хлопці, кого мали би вже демобілізувати? Після оголошення демобілізації. Є питання щось з приводу призову?